п'ятий день окупації України. Телеканал «Репортер» продовжує залишатися вдома, але ми працюємо. Отож, найближчі декілька хвилин хочу поговорити про життя одеситів у тепер вже суворих реаліях. Отож, перше, на що хочеться звернути увагу, це магазини. А наразі в Одесі працюють усі великі продуктові, однак графік роботи змінився відповідно комендантської години. Відкриті вони з 8 до 18. Щодо товарів, які є в магазинах, можу сказати, що причин хвилюватися немає. Всі найпоширеніші категорії товарів є. Так, полиці з крупами та макаронними виробами майже пусті, однак постійно поповнюються та щось знайти для себе там можна. А наступний відділ, у який я особисто завітав, це відділ з консервною продукцією. Одесити також є активно розбирають, однак нагадаю, що працівники магазинів намагаються оперативно викладати товар. А ось олії та хлібу достатньо. Навіть станом на 11 годину полиці з хлібом заповнені. М'ясні магазини також працюють, черги є, але можу переконати, що вони звичні. Якщо підсумувати заповненість одеських магазинів, то можна з цілковитою впевненістю сказати, що взагалі всього товару різних категорій вдосталь. Тепер щодо аптек. Так, переважна частина зачинена, однак навіть у тих, що залишилися, є більшість необхідних медикаментів, хоча трохи доведеться постояти у черзі. Тепер особисто від себе хочу зазначити, що не потрібно панікувати. Головне дотримуватися правил, які зараз діють, мова йде саме про комендантську годину, та головне берегти себе та своїх близьких.